Цього року, 1 жовтня, вперше за Григоріанським календарем, християнська Україна святкує свято покрову Пречистої Діви Марії. Але цей день для української держави, українського народу є ще одним великим всенародним святом. Ми сьогодні святкуємо свято захисниць і захисників України. Саме так склалося історично, що наше українське військо – це було військо тих, які захищають, які роблять безпечним життя і розвиток українського народу. Це ті, які виборюють Україні гідність і свободу. Тому у цей день наша вдячність, наші вітання линуть до наших дівчат і хлопців на фронті, які ціною власного життя захищають майбутнє України. Сьогодні особливо ми молимося за наше українське воїнство. Сьогодні особливо ми висловлюємо свою шану і вдячність захисникам і захисницям України. Але вглядаючись в обличчя українського воїнства сьогодні, на серце приходять три слова, три почуття. Перше слово – це є пам'ять. Сьогодні ми хочемо пам'ятати найперше, яку ціль сьогодні перед нашим воїнством ставить історія. Наша батьківщина, чого від нас очікує наш український народ? Ми пам'ятаємо про високу мету, задля якої вартує жити і в любові віддати своє життя. І цією метою є вільна, незалежна українська держава у родині європейських народів, високої цивілізації і культури. Але теж ми сьогодні пам'ятаємо усіх наших попередників. Цілі генерації, цілі епохи національно-визвольних змагань України за її свободу і незалежність. Ми пам'ятаємо усіх тих, які впали на полі бою в нерівному бою із російським агресором. І за них сьогодні лунає молитва. Неситься молитва із землі до небес, з людського серця до Божого престолу. Друге слово, яке сьогодні приходить нам на пам'ять і виходить з нашого серця, це є братерство. Ми разом можемо перемагати лише тоді, коли можна покластися на плече побратима і побратимки. Коли ми можемо покластися на силу і мужність українського війська. Це братерство тих, хто є на фронті, і тих, хто живе і працює для фронту. Ця всенародна солідарність, єдність у борні і запорукою нашої перемоги. Це братерство, мов криця, виковане в горнилі наших змагань за свободу. А третє слово – це є покликання. Сьогодні Господь Бог, Божий народ, кличе наших воїнів вперед для того, щоб захищати простір життя. І навіть в нелюдських обставинах лишитися людьми. Українське воїнство сьогодні покликане перемагати життям смерть, нести світло там, де є темрява. Сьогодні ми покликані нести простір свободи там, де російський загарбник хоче принести поневолення і рабство. Сьогодні ми хочемо вкотре подякувати українському воїнству за те,
що на весь світ показали, на що здатна Україна. Показали, що Україна є непереможною. Україна є найсильнішою духом. І сила духу, сила волі українського воїна дивує сьогодні світ. Боже, благослови українське військо. Боже, посли свого архістратега Михаїла з усім небесним ангельським воїнством, нехай стане поруч із нашими захисниками і захисницями. Нехай зробить із нашого війська воїнів світла, які силою Божого Духа переможуть зло і усякі темрів. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Зі святом вас, дорогі воїни, зі святом українського війська Тебе, наша вільна, незалежна Україна.